Дорогі друзі, сьогодні я розкажу вам, чому українці не підпишуть примусову капітуляцію. Старайтеся бути в цих вібраціях, бо це вам поможе. Ну, росіяни сидять в цих вібраціях нижні. І український уряд підтримує це. І чому, наприклад, оці побажання Пескова і Лелі Путіна всі впадуть і не буде реакції від української сторони. І це є духовна відповідь до сьогоднішньої просьби, чи як питання від Пескова і Лелі Путіна, щоб Україна сіла для столу переговорів і підписала примусову капітуляцію. І як це спричинає, і як це виглядає на вас особисто. То послухайте до кінця, бо я на кінці буду розказувати вам особисто, як ви маєте ставитися до мапи свідомості. І чому мапа свідомості сприяє і допомагає, і дає нам розширення знання, як ми маємо ставитися до сьогоднішньої війни і до сьогоднішніх ракетних ударів. Мапа свідомості була зроблена психіатром в Нью-Йорку, американським лікарем, який організував цю мапу емоцій. А емоції є наші почуття, є дуже важливі, щоб ми зрозуміли, наприклад, як ця війна буде проводжуватися вперед. То перш за все, росіяни налякують своїх людей. І вони живуть у вібраціях страху. І ці вібрації є дуже низькі. Ці вібрації є 50 Гц. А що це значить Гц? Наші клітини вибрують. І у наших емоціях ми вибруємо в них. Ми рухаємося, наші клітини рухаються. І вібрації йдуть від цих гірших почуттів, де вібрації є дуже низькі. Якщо б ви пограли на музиці, вони б були такі дуже громкі. До вищі вібрації, наприклад, потіха, благословення. І ці вібрації є дуже високі. Вони так... І так вони звучать. То якщо ви є у цілком захваті життям, любите всіх, просто працюєте в любов'ю, ви є у цих вібраціях як оце. А ви ще можете навіть і вище піднятися до вищих вібрацій. Ангели, наприклад, вони є набагато вищі вібрації, ніж ми тут є на землі. Я розкажу вам політично, як ви маєте на це дивитися. Російський народ і російська політична мафія – то вони залякують своїх людей завжди. Вони залякують ядерними зброєю, залякують Заходом, залякують всіма. Краще ти сиди, будь тихий, бо ти є росіян, і будь тихий до всіх. Тепер вони думають, будуть залякувати Україну. Ну, росіяни сидять в цих вібраціях нижніх, де вони в нижніх вібраціях емоцій, почуття є відносно страху. А українці зараз переходять від вібрації, наприклад, журби за це, що вони згубили, до хоробрості. А коли ви є в цих вібраціях, де 200 Гц, де ви вже в хоробрості, ви зараз йдете до пасивності, до нейтральності, і тоді піднімаєтеся. Це є дуже сильні вібрації. Ваші вібрації зараз є набагато розширені, ніж інші. Ви зараз не зможете бути так легко впадати у тих нижніх вібрацій. Вони, наприклад, Лелі Путін думає, що він може примусово страхом вас закайданити, і що ви примусите ваш уряд, щоб сів до столу переговорів. Але люди не є готові до того, бо ми, українці, є хоробрі. І ми це не дозволимо, щоб наш уряд капітулював нашими землями, нашим свідомством, нашою мовою, нашими традиціями і нашою волею. Ми хочемо бути люди, ми хочемо свою стежку будувати у майбутнє. То як ви маєте на це дивитися під час оцих обстрілів? Зрозумійте, що якщо ви заходите у ці нижні вібрації, вібрації страху, вібрації журби, вібрації ці ненависті, то ви впадаєте у такий дуже низький стан, який буде на вас психологічно впливати, морально впливати і утримувати вас у цьому стані. Ви маєте піднятися, ви маєте почуття гордості, почуття хоробрості, почуття навіть і любові, де ви піднімаєте ваші вібрації, піднімаєте себе і з таким радість, таким розуміння
у чому, як ми утримуємо, як ми бережемо націю Україну, як ми відбиваємося і з тим іти вперед. Тому що, на загаль, українці є у цих вищих вібрацій, показали б цілому світові, яким ми хоробрі, то це значить, що ми є в цих вібрацій хоробрості. Це є 200 Гц і вище. Старайтеся бути в цих вібрацій, бо це вам поможе. Це є головне для вашого розвитку. І це головне для вашого духовного розвитку. То вище ви йдете в вібрації, легше вам стає пережити всі ці кошмари, які Росія старається накинути на Україну. То молюся вас, тримайтеся, і ми всі перейдемо ці тяжкі часи.